Міжнародний день захисту дітей у всьому світі традиційно відзначають 1 червня. Цікаво дізнатися історію цієї дати. За часом появи це одне з найстаріших міжнародних свят. За деякими даними, у 1925 році генеральний консул Китаю у Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування фестивалю човнів-драконів, яке саме припало на 1 червня. А ще цей захід збігся із часом проведення дитячої конференції у Женеві. Щасливий збіг обставин і започаткував міжнародне свято. Рішення відзначати його 1 червня прийняла Міжнародна демократична федерація жінок у листопаді 1949 року. І перший день захисту дітей офіційно святкували вже 1950 року. В Україні Міжнародний день захисту дітей відзначається із 1998-го. Саме в дітях наше майбутнє, тому ми маємо захищати їх права, щоб в майбутньому вони стали гідними громадянами нашої країни.